Котику віддавали, в кого є дівчина чи хлопці. А хто ходив колядувати? Лишень хлопці чи і хлопці, і дівчата? Хлопці всі ходили разом. Разом і дівчата, і хлопці, так? Так, так. Ага. До хати вже у хаті гості. А ці колядки їх колядували на Різдво чи після Різдва там? На Різдво. Тільки один день чи ні? Ні, то що то? Три дні. Так. Ага. А на Маланку чи на Василя? На Маланку треба, ні, то інше. Але то ви ходили зі скрипкою на коляди? Я ніколи не можу ходити. Ходив, але то. Але взагалі ходили? Була скрипка на коляду, так? Де, коли я піду, то є. Я тут вже ж ніхто. Ну, але співали під вікнами, так? Так. Чи заходили потім? Так, до хати заходити. Чи хто покличе, чи як? Скінчили коляду, йдуть до хати. Або ні, то ще далі під другою дівчини колядують. І разом ходили хлопці, дівчата. До армії то нам не ставало місниць кожен неділю. Там того гості, там того, то до хлопців. До мене приходили, кликав всі з компанії, які не ходили. А як колядували по одній колядці, наприклад, тільки газді, чи тільки дівчині, чи хлопцеві, чи як? Дівчині. Дівчині, так? В кожній хаті, так? У кожній хаті, під хатою. Під хатою. Ага. А за це гроші давали, чи а, як? Ні. Чи просто гостили? До кожного, так. То, що веселість був по воїні, веселість. Ти сидишив, що живий. Малі підростали, колядували. Ніколи. Всеї неділі, та робить гості, кличе всіх. Другий неділь, другий, третій, четвертий, там не ставало на неділь, пам'ятаю, чи свято, то все. Навіть по два рази не йдемо в одні хаті гості, а так же йдемо до другого. Шарки, ходімо сюди. Mm-hmm. Грущенко, де трохи якоїсь машинки, сир розводив, якогось саморобного пива. А колядували то зі скрипкою, а дзвіночки такі з собою носили? А, все ходили на церкву. Ага. То з дзвіночком. І то вже хлопці ходили з дзвіночком, дівчата з дзвіночком окремо, браті газді старші і сестриці. Всі йшли на церкву з дзвіночком під хату, кожен хаті. Але там якісь інші колядки, так? Як? Ну, не цю колядку її не колядували на церкву, так? А є, на церкву інші, так. Інші на церкву. Сестриці іншу колядку, браті іншу колядку. Одна я під кожну хату, так. Забудьте, коли якісь довгі. Такі довгі, поважні. А вони без скрипки, так? Ні, без нічого, без ніякої музики. Лишень дзвіночки поти. А ви як колядували, то одна скрипка, чи було там дві скрипки, наприклад, там? Ні, то скрипачів не було. Що ви тільки, так? А взагалі бувало, що грали в капелі дві скрипки? Ні, я так хотів. Мені навчити ні свого сина, ні одного, ні другого.